Але Україна завжди поруч, Україна вас бачить, Україна вас цінує, Україна на вас розраховує. Це, я вважаю, три головні меседжі цих трьох прекрасних днів. І я хочу вас привітати з різдвяними святами, я вас вітаю, з Новим роком і з вашим днем. З Днем працівників дипломатичної служби. Хотів би нагородити деяких з вас, державних діячів, державними нагородами. У мене є тільки один висновок. Я думаю, ви будете не проти. Гуті 2022 бути.